вечора в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. А зараз коротко про головне. На трасі Миколаїв-Одеса перекинувся мікроавтобус Toyota. Водій автомобіля загинув, четверо пасажирів травмовані. Мешканці будинків на проспекті Центральному та на вулиці Шосейній скаржаться на неогороджену територію у своєму дворі. Рятувальники спільно з представниками Федерації підводної діяльності та спорту Миколаївської області продемонстрували дітям майстер-класи з протидії пожежам та безпечної поведінки на воді. Під Миколаєвом на трасі в напрямку Одеси сталася дорожньо-транспортна пригода. Перекинувся мікроавтобус Toyota з пасажирами. Цей мікроавтобус рухався зі сторони Одеси в напрямку Миколаїв. Водій мікроавтобуса не впорався з керуванням, в результаті чого автомобіль перекинувся на бік. За словами речника патрульної поліції Віталія Душка, причина аварії в тому, що у автомобіля під час руху лопнуло колесо. Водій мікроавтобусу не впорався з керуванням, як кажуть свідки, що в нього нібито, так би мовити, лопнуло колесо переднє. Він допустив перекидання транспортного засобу, внаслідок чого двох пасажирів мікроавтобусу було госпіталізовано, двом була оказана допомога медична на місці. Про стан травмованих розповів речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. Щодо пасажирів, це чотири жінки, які доставлені з травмами різного ступеня важкості у Миколаївську міську лікарню швидкої медичної допомоги. Там їх стабільний, вони отримують стабільно середньої важкості, вони отримують всю необхідну медичну допомогу. Це автомобіль та водій з Миколаївського обласного онкологічного диспансеру. Через аварію рух транспорту був тимчасово заблокований. О 19:53 рух на трасі Миколаїв-Одеса відновлено. Ніна Булах, Юлія Кускова, новини UA Миколаїв. Одинадцятого червня відбулось чергове засідання Центральної виборчої комісії, під час якого зареєстрували 23 кандидати у народні депутати України, які балотуються в окружні виборчі округи у порядку самовисування. Таку інформацію опублікували на офіційній сторінці ЦВК у соціальній мережі Facebook. Серед кандидатів – три представники Миколаївщини – Артем Ільюк, 128 округ, Денис Жело, 129 округ та Андрій Вадатурський, 130 округ. Всього станом на 11 червня в одномандатних виборчих округах зареєстровано 118 кандидатів народні депутати України, в тому числі які балотуються у порядку самовисування 111, висунутих політичними партіями семеро. Національне антикорупційне бюро України за рішенням Солом'янського суду Києва відкрило кримінальне провадження щодо можливих порушень при ремонті будівлі Миколаївського аеропорту на суму 39 мільйонів 800 тисяч гривень. Директор міжнародного аеропорту Федір Барна говорить, про це прочитав у ЗМІ. Чиновник каже, за це мають відповідати попередні керівники аеропорту Михайло Галайко та Сергій Філатов. Я як директор аеропорту вас запевняю, що за період, скільки я керую підприємством, ми жодної копійки за це не платили. І не підписано ніяких договорів без тендера, що стосується ремонту вокзалу. НАБУ згодні спілкуватися з кореспондентами UA Миколаїв, але через інформаційний запит. Це є підстава, та формально ж є, ми можемо звернутися до детективів, вони є розпорядником інформації, але це вимагає закон. Так? Тобто це не наші внутрішні процедури, це вимагає закон. Тому що не розголошення інформації тестового без дозволу, воно є карним. Зв'язатись з попереднім керівництвом Сергієм Філатовим нам не вдалось. Ніна Булах, Юлія Кускова, новини UA Миколаїв. Поіржавілі залишки від демонтованих залізних цистерн, сміття та сторонні люди на території непрацюючої котельні гарячого водопостачання. Мешканці будинків номер 21 на проспекті Центральному та на вулиці Шосейній номер 58, що у Заводському районі, скаржаться на неогороджену територію у своєму дворі. Територія знаходиться на балансі обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Чи реагують на скарги людей власники території та чи встановлять огорожу і попереджувальні знаки навколо котельні, дізнавались кореспонденти Суспільного.
Олег Семенюк мешкає в будинку номер 58, що на вулиці Шосеній. Говорить, рік тому працівники обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» демонтували залізні цистерни. Зараз територія котельні огороджена не повністю, ніяких попереджувальних знаків немає. Доступ до котельні та прилеглої до неї території вільний. Чоловік розповідає, що часто бачить тут дітей. Тут у нас є свободний доступ до аварійної ділянки. Ось яма ця, вони які дирки, дивіться, мій малий, йому 2,5 роки, він сюди прилізе, чи ногу засуне, зламає, чи що, нічим накрита ось оцю палку, дерев'яшкою було. Постоянно тут, коли баки були, тут не видно було, тут бомжі спали, зброд, наркомани, воно навіть шприці ще валяються. Тож, оцей забор, він стоїть, якби, я вважаю, що це він не стоїть. Хіба це стоїть оце? Я вважаю, що це дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Оце теж позрізали. Ось гостре, дивіться яке. Не дай Бог споткнувся, упав чимось головою чи чимось ударився. Це ж біда, хто за це буде відповідати? Чоловік говорить, що глибина ям, які залишилися після демонтажу цистерн та зараз накриті залізними пластинами, близько 3 метрів. Смотримо сюди, от воно вже ламається, гнівує. Я так розумію, так як тут корита, через год влага, через год воно прогніє, і там таке ж буде, і провалиться. І чоловік буде, неважно, дитина, то ли взрослий буде йти, і він під своїм весом може проламати. Вікторія Деордієва розповідає, що 11 червня вирізали частину огорожі. Тут було все закрито, хтось вирізав. Микола Логвінов, директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго», коментувати ситуацію відмовився. Олександр Омельчук, заступник міського голови, говорить, що про ситуацію знає і вже розпорядився встановити огорожу та попереджувальні знаки. Я визвав директора «Миколаївоблтеплоенерго» задля того, щоб він привів до ладу паркан, поставив огорожу та відповідно табличу з інформацією про те, що це за об'єкт і що поводження на цьому об'єкті дітей без дорослих, воно може привести до трагедії, щоб цьому запобігти. Я думаю, що паркан огородять вже сьогодні увечері, максимум завтра, бо це невідкладні дії, а подальша вже доля цього об'єкту буде вирішуватися депутатським корпусом, оскільки це є комунальна власність. Людмила Шишкіна говорить, що дітям у дворі гратися ніде. Тому мешканці будинку хотіли на частині неогородженої території котельні зробити своїми силами дітям майданчик. Але керівництво обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» не дозволили проводити будинку. Будівельні роботи. Нашим дітям реально ніде гратися. Там смітник, там ось це ось. У минулому році жили без хатчинки. Взагалі неможливо було підійти навіть ось до цієї території, до лавки. Тому що запах стояв просто неймовірний. Олександр Омельчук, заступник міського голови, говорить, що дитячий майданчик зробити можна, але після процедури списання цієї власності з обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Потрібно розділити процес на дві частини. Перше – це списання непотрібного майна з «Миколаївоблтеплоенерго», і друге – це влаштування майданчика. Щодо першого, то є досить зрозуміла процедура списання, яка існує в законодавчому обґрунтованому вигляді. А щодо влаштування дитячого майданчика, тут потрібна ініціатива мешканців, депутата, кошти з міського бюджету і, власне, реалізація цього проєкту. Вікторія Андрушків, Василь Філімон, Сергій Куроп'ятник. Новини ЮА Миколаїв. Нагадаємо, гарячого водопостачання в місті Миколаєві немає більше 10 років. В 2018 році обласне комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго», виконуючи рішення міськради, демонтували мережі подачі гарячої води. Гроші, вилучені від збуту металу, витратили на підготовку до опалювального сезону 2019 року. Батько-вихователь Сергій Коваленко сьогодні під час засідання Координаційної ради з питань захисту прав дітей в облдержадміністрації вимагав, аби його вихованці, 23-річний Юлій Колесник, видали соціальне житло. Дівчина з 9 років має статус позбавлених батьківського піклування. В 16 років стала на чергу за соціальним житлом. Зараз, на даний момент, їй вже 23.
Зараз на даний момент їй 23, у мене двоє онуків і вона чекає третього. Але так, як закон є, якщо дитині виповнилося 23 роки, то вже не видається житло. Звідси виникає питання, від 16 до 23 років, чому питання не вирішилося? Заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Бонь говорить, за законом Юля Колесник не може претендувати на соціальне житло. Їй мають повернути кімнату у гуртожитку в Мішково-Погорілловому, де дівчина проживала раніше з матір'ю. Пані Юлія, вона не підпадає по закону під дію державних субвенцій, і, на жаль, за державні кошти ми не можемо купувати їй житло. Я звернувся з листом і з особистим проханням до голови Мішково-Погорілівської сільської ради Батаніна Андрія Леонідовича. Разом з Андрієм Леонідовичем я приїжджав туди, я дивився той гуртожиток, де мешкала колись пані Юлія, коли була дитиною. Я звернувся до Андрія Леонідовича, щоб він допомог у вирішенні цього питання. І Андрій Леонідович мене запевнив, що питання може бути вирішено, і воно буде вирішено. Вердикт, який ми з депутатським корпусом для себе прийняли, це ми повернемо квартиру, яка кімнату, взагалі, ну, гуртожитку, та яка належала сім'ї матері. Це ж якщо... В якому стані та кімната? Зараз це у нас приміщення амбулаторії, ми будуємо нову амбулаторію в селі. І для того, щоб не було ніяких інсинуацій там, чи спекуляцій з цього приводу, ми вирішили для себе ще два роки тому, депутати є тому підтвердження, продати ці кімнати дітям, які стоять у нас на обліку. Їх 13. Зараз ви пропонуєте повернути її ж жилье, тільки вона зараз з трьома дітьми буде жити в кімнаті одній. В одной стороне коридора будет туалет, а в другой 5-квадратный комната для того, чтобы готовить кушать на 13, как вы говорите, детей. И она с тремя детьми. Давайте этот вопрос решать по-другому. Які права має Юлія Колесник відповідно до закону про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в телефонній розмові пояснила юристка Ольга Савицька. Ті повинні повернути те, що в неї забрали свого часу, коли, ну, те житло, з якого її забирали. Свого часу її забрали з кімнати в гуртожитку. От їй, якщо вони повертають цю кімнату, значить це от те, на що вона має право. Я пропоную виділити либо її жилье, либо компенсацію фінансову. Нема житла. Фінансову компенсацію, це все просмотрено в цьому. Відповідно до цієї субвенції ви не можете отримати кошти, розумієте? Тому що нам вже 23 роки. Ні, не тому. Бо для дітей-сиріт, чітко, для дітей-сиріт, вона ніколи не буде дитиною-сиротою вже. Розумієте? Вона вже, по-перше, особа, їй вже 23 роки. А на той момент, коли вона була ще дитиною, вона би статус дитини-сироти все рівно не отримала. Відповідь Сергія Коваленка не задовольнила. Так і скажіть, к сожалению, ми не можемо нічим вам допомогти. Немає можливості вам допомогти. І люди іщуть цю можливість. Та не іщуть можливості, люди ігнорять нас. Одинаково. Ні, ні, давайте ні, кого хочеш. Ні, ні. Сосков благословить, ребятки. Делайте рішення, приймайте. Ви нас услышали. Достраюється нова амбулаторія. Там є 8 кімнат, і він отримає не ту кімнату, яка там була, без ремонту, без нічого. Це більша кімната на першому поверсі. Там зроблено ремонт, там стоять вікна з металопластикові сучасні. Тобто він навіть, ця кімната, це було більше, ніж те, на що він від початку претендував. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Для дітей пришкільних таборів Інгульського району Миколаєва рятувальники спільно з представниками Федерації підводної діяльності та спорту Миколаївської області провели акцію «Безпечне літо» на базі будинку творчості дітей та юнацтва «Космос». Бачите, з одної сторони висять красні перчатки, називаються краги. Дуже неприпті можна брати гарячі предмети. Рятувальники показали дітям захисні костюми та вчили правильному поводженні при виявленні предметів, які ззовні схожі на боєприпас. Ворог шістає, що?
техніка, ніж звичайні, що нам подають гранати, зараз використовуються. Також приділили увагу профілактиці виникнення пожеж та надзвичайних подій. Рятувальники вчили дітей гасити полум'я. На захід запросили волонтерів Червоного Хреста. Вони продемонстрували, як правильно надавати першу допомогу. Потім ми знімаємо ножку. І далі нам треба всього лише взяти його перевірку на чорну. Ножку поставити. І відійдемо. Рятувальники та акватлоністи детально зупинилися на професійних засобах порятунку людей на водних об'єктах. А, ми не так його одягли, ну ладно. Все, полосі ми не будемо одягати. Можна мені одягати? Нормально? Та ти не одягнеш. Все, правий пішов. На цьому у мене все. Бажаю гарного вечора. До зустрічі.